Мені скажіть, хлопці, ну правда, ну дійсності, може я дурак, може що я тіло волю, може краще РД 200, 404 чи скаут 40-ка буде ліпше за цей трактор. Може тут щось по кабіні не то, знаєте, там же ж кабіни за сучасні йдуть. Може щось тут не то по кабіні, реверс є. Коробка з боку є зручна, гідравліка, то сьо, компресор є. Я не знаю, ходова якась не така. Ну, блін, вроді би Лоло, якби кажуть, що може люди дурні кажуть, що Лоло то файний трактор. Ну, вроді люди кажуть, що воно надійне, витривале, що, знаєте, пройшло перевірку часом, кабіна ця. Ну, я тут, наприклад, сяду зараз, да? Ну, блін, фух, сидіння. Може, нема ковпачка на руль. Може, з-за цього всі проблеми були, що нема ковпачка на руль. 8 передач, понижена, повишена. Воно ж, бляха, зручно. Реверс. Ну, я не знаю, що ще. Сама кабіна, ну, просторна. Форточки є, в отличие від всіх цих нових кабін, є. Тут і стекло, якщо у вас не, якщо ви знаєте, таке суцільне стекло через всю кабіну, якщо його розбить, потім їздити будете без стекла півроку, або там заказувати, ждати. Бо навіть поставщиків буває, що нема стекла. Тут якби, ну, кабінка така проста. Я не знаю, мужики, 354-й, ну, на нього він стоїв в нас 11 з половиною. Чи там навіть більше, чи 11 800. Зараз фактично там 10 з копійками стоїть. Хто хоче собі, пожалуйста, ну, то оригінальний Лово, все, бачите. Ну, тобто ніяких взагалі питань по ньому. Все оригінальний фотон Лово, 4-циліндровий на моторі. Уважно показую ще раз. 4L22BT. Я просто знаю, де такі мотори стояли. Може, людина не знала. Може, думала, що там то, не то, щось не то з мотором. Може бути. Ну, якби трактористи знають той мотор. Хлопці знають, резина широка. Дане 28. Ну, вибачте, на 28 фотон з коробкою 12 на 12 стоїть 14 з копійками, майже 15 штук. 454, то інше шасі, інший трактор. Ходова, все, ну, хлопці. Майте совість. Я раджу нормальну техніку. Я не раджу херню. Нема такого, що я впарюю те, що зараз модно, то що продається. Я от в мене їх небагато, тих фотонів є. Я раджу нормальну техніку. Дійсно, яка, бляха, має ресурс, має запас міцності, і удобна, зручна, і по функціоналу там реверси, шмеверси, і по кабіні самі. Ну, ви самі бачите, теж от ці модні кабіни і ця кабіна. Практичніше набагато вона. І по габаритах, по всьому. Ну, коротше, я не знаю, що ще казати. Я думаю, що ви напишете мені свою думку в коментарях. Краще почуть людей, як то кажуть, що, чи я не правий, чи треба брати замість цього за такі самі гроші брати скаут. Чи РДшку, чи що ще. Напишіть мені, будь ласка. Ну, а кого цікавий трактор, є, от один вернувся. Інший вже проданий, точно вже він уїхав, за нього розрахувались. І ще вроді третій стоїть. По такій ціні більше не буде. Хто хоче, от, пожалуйста, ну, все нове, ви бачите, все, ну, тобто. Тракторець не знав нічого, біди не знав. От. Добрий трактор, насправді, дуже, дуже раджу. Хороша якість і буде служити. Вірою і правдою. Замовляйте.